Що таке ЄСВ, які його компоненти та для чого ви його платите, розповідаю у цьому відео. Щоб дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. ЄСВ у народі прийнято називати платіж в пенсійний фонд. Проте, сплативши ЄСВ, гроші йдуть не лише у пенсійний фонд, а у ще декілька фондів. Оплативши ЄСВ, ви заплатили в 4 фонди. Це пенсійний фонд, це фонд для страхування на випадок безробіття, це фонд із тимчасової втрати працездатності та фонд від нещасних випадків на виробництві. Тобто, сплативши ЄСВ, ви заплатили в ці 4 фонди. ЄСВ, єдиний соціальний внесок, не передбачений податковим кодексом, отже, чисто офіційно він не вважається податком, він регулюється окремим законом. Хоча по факту ЄСВ – це такий собі прихований податок, який сплачується в державний бюджет. ЄСВ потрібно сплачувати на рахунок до податкової, так само до податкової по ЄСВ потрібно здати звіт. Платити окремо в кожен з 4 названих фондів не потрібно. Це все йде одним платежем в податкову, і далі його податкова передає туди, куди потрібно. Станом на зараз основною ставкою ЄСВ є 22%. Її платять роботодавці, ФОПи та самозайняті особи. Проте до ставки 22% є певні винятки. Наприклад, якщо ви зареєструвалися ФОПом та є особою з інвалідністю, ви звільняєтесь від сплати ЄСВ. Або, наприклад, якщо ви зареєструвалися ФОПом і ви є пенсіонером за віком, ви теж звільняєтесь від сплати ЄСВ. До речі, про всі нюанси звільнення від сплати ЄСВ я вже знімав окреме відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. До речі, є також один і виняток для роботодавців. Вони можуть платити за працівників-інвалідів не повну ставку 22% ЄСВ, а 8,41% ЄСВ, але це тільки за працівників, які мають інвалідність. До речі, щодо групи інвалідності, це не має значення, ставка одна для всіх. ЄСВ – це такий платіж, що нараховується щомісячно. Якщо ви маєте працівника, то окрім виплати зарплати, щомісяця поверх зарплати треба виплатити і ЄСВ. Якщо ви ФОП, то за себе теж щомісяця потрібно нарахувати та сплатити єдиний соціальний внесок. До речі, сплата ЄСВ для ФОПа на спрощеній системі оподаткування та й поки що на загальній системі оподаткування, навіть якщо у вас немає доходів, все одно повинна відбуватися. З 1 січня 2021 року, якщо ви будете ФОП на загальній системі оподаткування, то за місяці, коли у вас не було прибутку, ЄСВ можна буде не платити. Проте на спрощеній системі оподаткування все рівно, якщо нема доходу, треба платити ЄСВ. До речі, напевно, що всі ФОПи пригадують, що за березень, квітень, травень їх звільняли від сплати ЄСВ. Щоб це звільнення відбулося, в кінці року у звіті по ЄСВ обов'язково треба буде вказати за березень, квітень, травень у всіх графах нулі. Саме тоді за ці місяці ЄСВ не буде нараховуватися. Сплачуючи ЄСВ, вам нараховується пенсійний стаж. Проте не тільки він. Також, наприклад, якщо ви втратите роботу або закриєте ФОПа, ви будете мати право стати на біржу, тобто в центр зайнятості, та отримати від них виплати у зв'язку з втратою роботи. Крім того, якщо ви найманий працівник, то ваші лікарняні будуть оплачувані у зв'язку з тим, що ви були застраховані відповідно до сплати вашого ЄСВ. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами сплати єдиного соціального внеску. Якщо вам потрібні послуги адвоката або юридична консультація, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось у наступному відео.